Всім привіт! Сьогодні на огляді надувний килимок від бренду Terra Incognita, модель MiniMat товщиною 7,5 см. Це легкий і компактний надувний матрац, виготовлений з легкої та міцної тканини. В комплект входить чохол та набір латок. Такий килимок буде відмінною альтернативою класичному іжевському каремату, адже він набагато легший і менший, а спати на ньому буде м'яко та комфортно. Використовувати цей килимок краще за все в теплу пору року. Взимку на ньому буде прохолодно. Отже, якщо ви шукаєте легкий компактний килимок, зверніть увагу на MiniMat 7,5. Посилання на нього ми залишимо під відео, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!